За інформацією повітряних сил, під час масованого ракетного удару по Україні російські терористи випустили 38 ракет різних типів, зокрема одну аеробалістичну ракету «Кинджал», 4 балістичні ракети «Іскандер-М», одну крилату ракету «Циркон», 13 крилатих ракет «Х-101», 14 крилатих ракет «Калібр», 2 крилаті ракети «Х-22» і 3 керовані авіаційні ракети «Х-59», «Х-69». Ну і наші захисники неба знищили загалом 30 ворожих ракет, одну аеробалістичну ракету «Кинжал», 3 балістичні ракети «Іскандер-М», 11 крилатих ракет «Х-101», 12 крилатих ракет «Калібр» та 3 керовані авіаційні ракети «Х-59», «Х-69».